першій частині нашої програми говорили про пріоритет для президента – боротьба з корупцією. І тут фактично ця справа якраз про це. Буде її розглядати Вищий антикорупційний суд України, який не так давно створений і запрацював. А яка позиція президента може бути в цій всій ситуації? На ваш погляд, ну, що ви знаєте? Позиція президента така, що він як глава держави не може і не має права втручатися у процес ні слідства, ні судовий. Але як глава держави і людина, яка є гарант Конституції, він може закликами і зустрічами стимулювати антикорупційні правоохоронні органи до ефективності. Я хочу сказати, що «Слуга народу», в тому числі в парламенті, зараз проводить перезагрузку як антикорупційних, так і правоохоронних органів. І на наш погляд, змінювати треба також і ці органи, щоб відновити до них довіру. Я про підозру Андрія Садовому, я не глибоко в темі по цій ситуації. Я про підозру дізнався сьогодні з трьох джерел. Це засоби масової інформації, пост самого Садового у Фейсбуці, звернення, яке він зробив, і офіційне повідомлення САП. Я розумію, що є дві проблеми. Тобто нижче продано нормативної оцінки земельної ділянки, і був конфлікт по невстановленні адмінмежі між Львовом і сільським населеним пунктом, і ця земля була на межі, правильно? І претендували я люди, так, які хотіли мати там городи. І я розумію, що з одної сторони, може, були благі наміри залучити інвестора, створити робочі місця, бо насправді це також функція органів місцевого самоврядування, яка викликає, як то кажуть, повагу. Але коли це робиться з порушенням закону і це буде доведено у судовому порядку, то немає значення, чи це Мокан, чи це Садовий, чи це будь-хто інший. Є порушення, доведено у судовому порядку, має людина нести відповідальність. Але я розумію, що поки воно не доведено у судовому порядку, казати, що Садовий корупціонер чи щось інше, навішувати ці релики, це тоді елементи політичного... Але ви кажете також про те, що довіри до корупційних органів нема? Довіри до антикорупційних органів немає, і Андрій Садовий також обере цю риторику. Він скаже, що він їм не довіряє, що це політична справа проти нього, що він щось зробив не так, не того підтримав, і на нього тиснуть цими справами. Я хочу сказати, що у вересні, знову ж таки, спільними зусиллями, я не можу це приписувати нам, спільними зусиллями було запущено Вищий антикорупційний суд. От саме юрисдикція цього суда буде ця справа. Так йому довіряти справа, можна? Справа антикорупційної прокуратури, як сторони обвинувачення, супроводжувати цей процес і надати необхідну доказову базу. От тоді буде відновлена довіра. І це стосується будь-яких правоохоронних чи антикорупційних органів. Якщо буде показово, так як було у минулі роки, робитися піар-акція, на телекамери затримуватись людина, а та людина потім виходить з СІЗО виключно через те, що була порушена процедура затримання, а потім ще через суд відновлюється на посаді і отримує компенсацію з держави, то, вибачте, тоді взагалі безперспективна робота антикорупційних прокурорів. Олексій Гончаренко.